дозвольте, я представлю. Іван Шевцов, помічник начальника Херсонського прикордонного загону, начальник прес-служби, підполковник. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що знайшли час, завітали. Дійсно, тема актуальна, тема, яка цікава нашим телеглядачам. До речі, ви можете долучатися до нас, писати у мережі Facebook, телефонувати, телефони наші режисери виведуть на екрани. Отож, Іване, перше запитання. Хтось кудись зібрався подорожувати. Які документи потрібні громадянам України для виїзду за кордон? Давайте ще раз підсумуємо, підрезюмуємо вам слово, будь ласка. Для пересічного громадянина України головним документом є паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Є випадки, коли громадянин України може виїхати за кордон, маючи дипломатичний паспорт, службовий паспорт, посвідчення особи моряка або посвідчення члена екіпажу. А для дітей це може бути як паспорт громадянина України для виїзду за кордон, так і проїзний документ дитини. Які можуть бути перешкоди при перетині кордону? Тому що ситуації бувають дійсно різноманітні. Як їх уникнути, як підготуватися? От що ви скажете з цього приводу? Що стосується України, то перешкод тут, в принципі, не має бути багато. Головне, щоб у громадянина був дійсний паспорт і щоб цей паспорт був дійсно його. Тому що бувають такі випадки, коли беруть паспорт брата або сестри і намагаються за такими паспортами перетнути кордон. Також бувають випадки, коли паспорт вже є просрочений, тобто недійсний. За такими паспортними документами ми так само не пропускаємо. Я зрозуміла. А от в інтернет-джерелах, от буквально я прочитала вчора, що поширили інформацію щодо заборони виїзду за кордон чоловікам віком до 45 років, які не пред'явили військовий квиток. Спростуйте, це міф чи правду? Це дійсно міф, такого немає. Громадяни України, які мають право виїхати за кордон, не пред'являють жодних документів, які підтверджують їх належність до військової служби. Слухайте. Так, а от є ще такі, от, ну, без черги можна перетнути кордон, чи не можна? І які категорії, розкажіть про це більш детально? Такого в законодавстві України не визначено, проте ми йдемо на поступки, якщо ми бачимо, що люди з явними ознаками інвалідності, з малолітніми дітьми, ми таких, звісно, пропускаємо без черги. Це просто така людяність, такого правила немає, але тобто, ми так робимо. Тобто ніде не задекларовано, що там, що типу такі? Ні, так, такого немає. Тому без це, звісно, черги от бачите, потрібно кликати гостей для того, щоб вони спростовували інформацію, вже в інтернеті безліч, що є люди, які без черги, є категорії людей, які без черги перетинають кордон, тобто цього немає. Цього немає. Абсолютно. Є, наприклад, випадки, коли великі пункти пропуска, є окремі смуги руху для дипломатичних представників, для них є окремі, їх пропускаємо без черги. А решта громадян їдуть в загальній черзі, проте, ще раз нагадаю, ми робимо поступки і пропускаємо людей, яким це дійсно потрібно. Тобто, які мають вже, ну, видно, що без черги нікуди, так. Добре, а от ще таке питання, ну, я знаю, що часто люди переймаються, там, можливо, при перегляді речей, там, чи є якісь заборонені, що можна, що не можна провозити. Сума грошей, так, яка має чи сума грошей, яку має бути обов'язково. Що стосується речей, це питання митників. Державна фіскальна служба займається пропуском товарів та речей через державний кордон. Що стосується нас, ми також дивимося речі, але нас більше цікавить безпекова складова, тобто наркотики, зброя, боєприпаси. Ми цим тільки переймаємося. Я зрозуміла. А тепер актуальне питання, безліч запитань було щодо перетину дітей кордону. І ще раз повторіть, будь ласка, які документи потрібно мати дитині і що знадобиться на кордоні дитині, якщо вона буде його перетинати? Від 2015 року для дітей від народження можна зробити паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Єдина умова, кожні 4 роки треба оновляти фотографію. Так. Ті, хто мають проїзний документ дитини, і цей документ досі дійсний, вони також можуть виїхати за кордон, маючи цей документ. Є такі випадки, коли їде один з батьків, то в такому випадку необхідна обов'язкова нотаріально засвідчена згода другого батька на виїзд дитини за кордон, де вказується конкретна держава і конкретний термін перебування за кордоном. І ніяк це вже не обійти, оці нюанси. Тобто має бути конкретна, абсолютна згода так. іншого батьків. Є випадки, коли їде дитина без батьків взагалі. Розкажіть нам про ці випадки. Тоді обов'язково нотаріальні згоди від кожного з батька.
А скільки ж років має бути дитині? Від народження. Від народження? Так. Так. Ну, я думаю, таких маленьких дітей ніхто не возить. А вже від 5, від 6 років діти їздять за кордон на змагання. Такі випадки у нас є. Ну, от, а якщо дійсно немає змоги, там, наприклад, ну, батько якийсь не хоче підписувати, чи можна це якось обійти, якщо мама хоче виїхати з дитиною? Чи батько хоче виїхати, а мама не хоче підписувати? Бувають випадки, коли в судовому рішенні вирішують це питання, і тоді представляють рішення суду, який дозволяє вивіз дитини без згоди одного з батьків. Угу. Я зрозуміла, ще таке актуальне питання, нововведення були кордон Крим, так? Розкажіть нам про це, будь ласка, як зараз ці нюанси, як перетинати, як складно чи як легко це зробити, от розкажіть нам. Трошечки поправлю, кордону з Кримом у нас немає. Крим – це досі територія України. Тобто як з материка добре потрапити між на… Між Кримом і Україною у нас на сьогоднішній день є адміністративна межа. На ній діє три контрольні пункти в'їзду-виїзду – Каланчак, Чаплинка та Чангар. Перетин даних контрольних пунктів в'їзду-виїзду, в принципі, такі самі, як і контрольні, як і пункти пропуску, хіба що громадяни України можуть виїхати в Крим при наявності загальнодержавного паспорту громадянина України. Тобто не обов'язково мати закордонний паспорт. Ну, все ж таки, які складнощі от на сьогоднішній день при перетині межі між Кримом і Україною існують чи ні? Тому що, знов таки, інформації, міфічної чи ні, в інтернеті дуже багато. Так, як можна насправді почитати стан відбуває, що відбувається? Складнощі у нас бувають в основному літку. Чому? Тому що окупанти роблять штучну картинку, що українці масово їдуть в Крим. Створюють черги, пропускають, наприклад, за годину 4 автівки. Утворюється велика черга. Вони присилають засоби масової інформації, які показують, що на Україні великі черги, що українці масово їдуть в Крим. В таких випадках ми також громадян попереджаємо, щоб вони вибирали оптимальні маршрути руху або вибирали інші контрольні пункти в'їзду-виїзду для перетину до тимчасово окупованого Криму. Ну, проїхати можна, але… Проїхати можна, але дуже довго. Довго, тобто треба на це відчуватися. Я розуміла, все ж таки, давайте іще раз підрезюмуємо, що для перетину кордону, тому що знову питання від глядачів, прошу вас повторити, які документи потрібні громадянам України для виїзду за кордон? Ну, давайте ще повторимо. Основний документ – це паспорт громадянина України для виїзду за кордон, тобто закордонний паспорт. Можуть бути дипломатичний паспорт, службовий паспорт, паспорт посвідчення особи моряка або посвідчення члену екіпажу. Для дітей або закордонний паспорт, або… Або дозвіл. Ні, або… Не вгадала. Ну, а паспорт? Паспорт, закордонний паспорт або… Так, дитині. Ну, занотовуйте, будь ласка, ви можете переглянути наше відео. Ми на початку вже сказали, просто запутались, тому що дійсно документів багато, ще таке проїзний документ. Ну, безумовно, без проїзного ми нікуди не потрапимо. Ще одне запитання від глядачів: що робити, якщо я втратила документ для перетинання кордону? От буквально перед тим, як потрапила на кордон, що робити? Якщо громадянин України за кордоном втратив свій паспортний документ, він звертається або в консульську установу, або в дипломатичну установу, отримує посвідку на повернення і за цим документом може повернутися на територію України. Всіх громадян України ми запускаємо на територію України безперешкодно. Якщо документ втрачений на території України, то треба відповідно виробляти новий закордонний паспорт. То повертатися і весь час згаяний. І ще одне запитання від глядачів. Чи потрібно на кордоні доводити мету поїздки? Як її довести? Є випадки, коли дійсно необхідно пред'явити якісь документи, які підтверджують мету поїздки. Особливо це стосується громадян, які їдуть в Крим. Які це можуть бути документи? Виклик, наприклад, родичів, які там проживають, або виклик на похорони, або довідка про те, що ти там дійсно проживав раніше. Такі випадки бувають. Це не у всіх питають, але є категорії осіб, які
проходять по відповідним базам даних, і за якими ми здійснюємо такий контроль. Угу. І ще одне запитання. З 1 січня нові правила режиму в'їзду за кордон. Чи сильно вони посилені? Чого нам боятися? Для громадян України жодних нових правил немає. Введення біометричного контролю, воно стосується лише іноземців. Угу. З 1 січня 2018 року в Україні введений обов'язковий біометричний контроль іноземців та осіб без громадянства, іноземців з 70 країн світу, включаючи громадян Російської Федерації. В принципі, це країни третього світу, з яких можуть бути потенціальні нелегальні мігранти, які перешкоджають безпеці України. Тобто це введено з метою забезпечення, в першу чергу, безпеки України. Угу. Для українців жодних нововведень немає. Спокійно подорожувати. Так, і ще одне запитання. Тобто можна на кордон брати з собою будь-які речі, їх дуже сильно перевіряти не будуть? Цікаво. Будь-які речі. Є перелік речей, які заборонені для вивезення або для везення на територію України або з території України. Цим питанням переймається Державна фіскальна служба. Нам головне, щоб люди не брали наркотики, психотропні речовини, зброю, боєприпаси, що ще може бути, радіоактивно заражені речі також, ми цим теж переймаємося. А в принципі, все решта. А от хочу спитати тільки от про саме якийсь огляд такий, бо бувають випадки, що от одних людей проходять, а інші хоч щось помітили і починають перевіряти. От чому ось так стається? В першу чергу ми дивимося на реакцію людини. Якщо людина веде себе знервовано, трошечки неадекватно, вона привертає до себе увагу, і так таку людину ми виводимо з загального потоку і детальніше, ретельніше оглядаємо її речі і опитуємо мету її приїздки. Ось так. Тому, ну, просто я знаю, я їздила за кордоном, і от дійсно, ну, мене, слава Богу, пройшли. Я себе якось нормально, видно, поводила. Одна жінка просто, ну, почала нервувати. Ну, виявилося, що в неї там багато речей таких зайвих було, що не треба було провозити. Да. А якщо просто нервова людина, от, а от дійсно, от якщо просто... Якщо просто нервова людина, її виведуть з загального потоку, перевірять і пропустять далі. Зрозуміло. Щиро вам дякуємо за те, що пояснили, роз'яснили в подробицях. Я нагадаю, що Іван Шевцов, помічник начальника Херсонського прикордонного загону, начальник прес-служби, підполковник, завітав нас цього ранку, пояснив, як перетнути кордон без проблем. Як ви могли переконатися, ми відповіли на ваші запитання, нічого складного немає, просто дотримуйтеся правил, дотримуйтеся закону і можете сміливо відвідувати будь-яку країну. І подорожувати. Ми вам щиро дякуємо, гарного вам продовження дня.